Ai братів у вірі несеньких, ой, братів у мій дорогесеньких, та куди ж ти так ранюсінько собрався? Да на кого ж ти нас, братіку, покинаєш? Да откуда тебе, братіку, виглядати? Ой, чи з гаю, чи з броду, чи з далекого краю? Ой, братіку мій ріднесенький, да прилітай до нас в гостоньки, да прилітай порадоньку давай. Ой, чом ти, братічок, там далеко, та в великому далекому краї? Да гуркотіли танечки, да бігли всі, да гранати летіли, а ти, мій братічок, у танці сидів. Та тебе ж, мій братічок, полум'я схватало, та тебе ж, мій братічок, ніхто не спасав, а ти в воздух злітав, та разом із снарядами і танками. А тебе ж, мій братічок, попелець вітер розніс. Ой, братіку, мій ріднесенький, ой, братіку, мій дорогесенький, а ти голівоньку поклав, а нам свободоньку давав, а ти голівоньку поклав, щоб нам гарно жилося, а ви спіднеєте за дорогі мені. За дорогенькі брати, за голівоньки, за нас, за любові. Ой, братів. Зараз хочу запросити нікопольських козаків Трьому Китинці, будь ласка. Вельмишановні земляки, нікопольські козаки приєднуються в цей важкий скорботинці. Разом захистимо рідну землю свою, не плачте душею, мої українці. Разом захистимо рідну землю свою, нам би відверто, а гідки лукаві, розбити освятість твердої руки.
іменем нашим свої чорні справи знову прикрили московські полки. Та іменем нашим свої чорні справи знову прикрили московські полки. Агресор той Путін і жид Жириновський на пів України роззявили рот. 8 областей хочуть загарбить. Давайте їм скрутим огромну долю, покажем так людьми. Вони азіати, так гарні не хочі, жорстокі і злі. І лізли нам в душі, мов браття слов'яни, а шкури здирали, завжди були жадібні до чужої землі. І лізли нам в душі, а шкури здирали, завжди були жадібні до чужої землі. Росія велика, величезна країна, кордонів Росії не видно з Кремля, і хочем спитати того супостата, зачем тебе Путін, чужая земля? І хочем спитати того супостата, зачем тебе Путін, чужая земля? Завжди пам'ятаймо, як предки боролись, як кров проливали за рідний наш край. Прийшла наша черга рідну землю спасати. За честь і за волю, мій брате, вставай. Прийшла наша черга рідну землю спасати. За честь і за волю, мій брате, вставай. Нашим воїнам, які поклали своє життя за волю, за гідність, за свободу нашої держави. Слава Україні! Героям слава! Thank you.
дорогие граждане, хочу сказать несколько слов. Ну, вернее, может, есть желающие, которые хотят сказать несколько слов в память о ребятах. Подойдите, пожалуйста, кто хочет. Героям слава! Герої не вмирають! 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 Слава героям! Героям слава! Я хочу сказати пару слів щодо тої нагоди, якою ми сьогодні зібралися. Я хочу, щоб усі розуміли, яка це велика ціна життя за свободу. Я хочу, щоб усі вшанували пам'ять наших загиблих хвилиних хвилиною мовчання. Будь ласка. Mm-hmm.